Острів Хортиця, сповнений містики і таємниць. За кілька метрів від древнього святилища обсерваторії сучасні послідовники старої або ж рідної віри встановили новий об'єкт поклоніння – триглав. Потрапивши сюди випадково, його можна прийняти за витвір ленд-арту, тобто об'єкт із природних матеріалів, який органічно поєднується із природним ландшафтом. Але якщо копнути глибше, стає зрозумілим, на чому базується рідна віра. Перш за все, на твердженні, що Бог є природа. Від білобога у цьому кутку і на хата в цьому храмі там представлене в вигляді чоловіка із загостреним шоломом, то тут стоїть саме Дажбог. Дажбог – це бог сонця, тому що це сонячного боку. А от від Чорнобога у цьому кутку стоїть Макоша. Макоша – це богиня води. Посередині має стояти, якщо це чоловіче жіноче начало, то це символ Перуна і символ дитини. Ну, в даному випадку тут не дитина стоїть, тут старий, тому що кажуть, що старий, що малий. Рідну віру вшановують предків, а щоб засвідчити шанобливе ставлення, приносять жертву. Зазвичай жертвою слугують злакові культури та інша їжа. Її кладуть на колоду, а звідти зносить вітер. Вважається, що таким чином харчі піднімаються до неба. Молотом після проголошення якоїсь молитви вдаряють об камінь. Це якби Перун б'є по Велесу. Між битвами богів, між Білбогом і Чорнобогом, між Перуном і Велесом, між чоловіком Дажбогом і Макошою, оця боротьба, вона символізує одночасно і творіння нового життя. Рідновір світовид Пашник закликає берегти і сучасні, і давні святилища, адже вони – частина дивовижного острова Хортиця.